порядок денний розданий, кворум у нас є. Якщо є запитання у когось до порядку денного? Немає. Прохання за порядок денний. Хто за? Є. Все, перше питання, Гринспанина, ми вас слухаємо. Доброго ранку, шановні колеги. Даний проєкт рішення вже розглядався на комісії. Клюмінський Віктор Антонович подав заяву, і я прошу її підтримати. Він проситься в комісію житлово-комунального господарства та інфраструктури міста. Чудово. Нема заперечень? Хто за? Підтримали. Дякую. Дякую, Олесь, пане. Іван Миколаївич, давайте. L-Trading. Це фактично власник території колишнього заводу станків автоматів по вулиці Корольова 132. І вони пропонують передати в комунальну власність 5 об'єктів нерухомого майна площею 33, 113, 98, 312 та 617 квадратних метрів в якості пожертви. Подальшому міська рада матиме можливість сформувати земельну ділянку і використовувати для цілий розвитку міста. Це будівля КПП, будівля трансформаторної підстанції, будівля складу і свинарник. Нема на баланс передається комусь? Ми поки приймаємо. Хто за? Дякую. Наступний проект рішення про затвердження програми забезпечення претензійної позовної роботи та виконання рішень судів на 2025-2026 роки. Так як у нас попередня дворічна програма закінчилась, обсяг фінансування ми залишаємо такий же, як і в поточному році, тобто 800 тисяч гривень на рік. Передбачається використання цих коштів для судового збору та виконавчого збору, а також оплати судових експертиз у разі необхідності. За останній рік ми використали 460 тисяч. Варто зазначити, що в наступному році розмір судового збору збільшується у зв'язку зі збільшенням прожиткового мінімуму. Хто за? Дякую. Так, Інна Царна. Доброго дня. Відповідно до прийнятого Верховною Радою Закону України про державний бюджет від 19 листопада в проєкті бюджету Житомирської громади врахована зарплата 8 тисяч, прожитковий 3028, посадовий оклад 3195. Тобто всі соціальні стандарти залишаються на рівні 2024 року. Ресурс бюджету встановлений в загальній сумі 3,683,4, із них загальний фонд 3,291,5. Це лише наш власний ресурс без субвенцій з державного бюджету. Спеціальний фонд 246,9, гранти 145. Власний ресурс загального фонду збільшується на 172,5 мільйона, в тому числі 76,9 мільйонів – це податок на доходи фізичних осіб. В зазначеній сумі передбачено 120 мільйонів, це 4% ПДФО, які планувалися в першому читанні державного бюджету забрати з ресурсу бюджетів громад, але до другого читання і відповідно в цілому Верховна Рада прийняла, цей ресурс залишився в бюджетах громад. В цілому зростає на 5% загальний фонд, тобто практично на рівні поточного року. Питома вага ПДФО 59,5, при тому, що в 2023 це було 74. При прийнятті державного бюджету передбачено вилучення реверсної дотації в сумі 213,1 мільйона гривень. Це кошти, які вилучаються до державного бюджету відповідно до сплати податку на доходи фізичних осіб. Крім того, при поверненні 4% ПДФО державний бюджет передбачив скасування різниці в тарифах, яка була передбачена у першому читанні. Тобто місто не отримує заборгованість, яка на 1.10.24 за тепло становить 421 мільйон і відповідно за водопостачання 59 мільйонів. Реверсна дотація, ви бачите, Житомир займає 9-те місце стабільно в Україні, і бачите, які міста
мають реверс вилучення, і деякі міста, в тому числі обласні центри, мають базову дотацію. В цілому базова дотація на Житомирську область становить 676,9 мільйонів. Реверсна дотація, базова – це дотація, яка надається бюджетам громад. Реверсна дотація, яка вилучається, 348 мільйонів в цілому по області, і в тому числі 213 Житомир. Спеціальний фонд бюджет розвитку враховані доходи від продажу майна 7 мільйонів та продажу землі 20 мільйонів. Фактично це орієнтовно на рівні поточного року. Цільовий фонд і фонд природи залишаються без змін. Також в доходній частині бюджету враховано кошти міжнародних фінансових організацій, а саме червоний 60 євро комісія на суму 144,5, GIZ 15 садочок 500 мільйонів, вибачте, 500 тисяч, і 140 мільйонів КФВ початок термореновації будівель закладів освіти. По головних розпорядниках, найбільший розпорядник у нас це є, як завжди, департамент освіти, але ви бачите, його питома вага становить 45,3%, це без субвенції, без освітньої субвенції і також інших субвенцій з державного бюджету. Наступний розпорядник – це 365 мільйонів, це є управління транспорту по обслуговуванню транспортної інфраструктури. Загальний баланс ресурсу. Надходження 3,324,8, видатки на фінансування бюджетних установ 1 мільярд 833 мільйона, 779,7 мільйона видатків заходи цільових програм, передбачена підтримка ЗСУ заходів безпеки 109,6, мінусуємо реверсну дотацію, залишається в резервному фонді 237 мільйонів і відповідно здійснюються капітальні видатки на суму 151,8 мільйонів для реалізації проєктів співфінансування по міжнародних кредитах та міжнародних зобов'язаннях. Тут і є система теплопостачання ЄБРР і відповідно КФВ, а також видатки, пов'язані з похованням наших героїв. Всі ці показники розраховані, виходячи, що діючі на сьогодні бюджетного податкового законодавства будуть змінюватися відповідно до змін до або опубліковано закону про державний бюджет, відповідно до показників, які нам будуть доведені з обласного бюджету. Разом з тим пропонуємо розглянути відповідно до кожної цільової програми розподіл власного ресурсу бюджету громади. Є запитання, Дяна? Прохання підтримати. Хто за? Дякую. Наталія Володимирівна. Доброго ранку. На екран виведені слайди з порівняльною таблицею змін, які вносяться до цільової програми розвитку охорони здоров'я. Перша зміна – це новий захід, яким доповнюється наша програма, заходи з озеленення територій закладів охорони здоров'я за рахунок фонду охорони навколишнього природного середовища. Положення про цей фонд затверджено рішенням про бюджет. Утворюється він за рахунок, зокрема, сплати екологічного податку, і заявники мають можливість подати заявки на виділення коштів з цього фонду на прописані даним положенням заходи. Наші міські лікарні надали заявки на виділення коштів для проведення озеленення територій, висадження зелених насаджень. Це перша лікарня і друга лікарня. Відповідно, програма доповнюється новим заходом з обсягом фінансування 149 910 гривень. Давайте далі. Наступне. Новий захід – оплата послуг утримання та виховання дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, дітей із сімей, які перебувають в складних життєвих обставинах, віком від народження до 3 років включно. Новий захід з обсягом фінансування 467 500. Відповідно до законодавства, діти даних категорій –
З 1 січня 2025 року мають бути влаштовані в сімейні форми виховання. Відповідно до даних, наданих службою у справах дітей, наразі в комунальному некомерційному підприємстві «Центр медичної реабілітації та паліативної допомоги дітям», це обласний будинок, раніше вони так називались, перебуває 10 дітей нашої громади. До кінця поточного року планується, що 7 дітей будуть влаштовані в сімейні форми виховання, але 3 дитини, у яких важкий стан здоров'я, вони потребують перебування постійного в спеціалізованому закладі. І центр реабілітації вніс відповідні зміни до свого статуту, де прописано, що у разі неможливості влаштування дітей з певних причин у сімейні форми виховання, ці діти можуть перебувати і надалі в даному закладі, але ці послуги потрібно буде оплачувати. Зараз вирішується питання на державному рівні, чи буде спрямовуватись з державного бюджету цільова субвенція для оплати послуг утримання таких дітей, чи ні, і чи буде відповідний пакет за програмою медичних гарантій стосовно паліативної допомоги. Але на випадок того, якщо не буде... Зрозуміло, закладаємо, давайте далі. Да, все, зрозуміло. Всі наступні зміни – це виключно програмні об'єкти без фінансування в бюджеті. Це реконструкції, капітальні ремонти. Переважно ці всі об'єкти вже є в нашій програмі. Але для того, щоб подаватися на гранти, на виділення коштів з державного бюджету, всі ці об'єкти ми актуалізуємо і термін виконання переносимо на 2025 рік. Зокрема, реконструкція травмоурологічного корпусу лікарні номер 1. Термін виконання заходу перенесено на 2025 рік. Капітальний ремонт корпусу офтальмологічного відділення лікарні номер 1. Термін виконання заходу переносимо на 2025 рік і збільшуємо обсяг фінансування. Далі, капітальний ремонт педіатричного відділення номер 3 дитячого стаціонару. Термін виконання переносимо на 2025 рік. Капітальний ремонт прибудинкової території дитячої поліклініки на Ріхтера. Термін виконання заходу переносимо на 2025 рік. Ну і так всі об'єкти. Зачитувати... Хвилиночку. Значить так, 9 годин зараз. Хочу нагадати, що сьогодні визначається 11-та річниця Революції Гідності. Прошу хвилини мовчання вшанувати пам'ять героїв Небесної Сотні, а також усіх загиблих захисників. Хорошо, то есть ми все переносимо на 25-й, далі шукаємо гранди, хто буде давати. Так. Наш ресурс не використовуємо поки. Ні, так? Ні. Тільки ні. Програми. Тільки так, програми. Тільки програму вносимо, хорошо. Всі ці об'єкти. Давайте далі. Те, що стосується цільової програми розвитку, все. Угу. Так, запитання? Давай. Прохання підтримати, так, да. Наступна програма – це програма «Житомирська міська об'єднана територіальна громада «Дружня до тварин». Програма затверджена і розроблена на 2021-2024 роки. Вирішено продовжити її термін дії. Обсяг фінансування на 2025 рік і в програмі, і в бюджеті визначено на рівні видатків цього року. Заходи всі ті ж, які проводяться, прошу підтримати. Так, що ми стали на тому ж рівні, да, все залишили? Видатки на тому ж рівні. І в програму вноситься такий же обсяг фінансування. Дякую. Далі ще у вас є щось? Є статути. Давай.
пропонується розглянути проєкт рішення про внесення змін до статуту комунального підприємства «Центр первинної медико-санітарної допомоги Житомирської міської ради». Пропонується доповнити статут новим пунктом, який називається «Підприємство може утворювати за рахунок прибутку доходу спеціальні цільові фонди, призначені для покриття витрат, пов'язаних зі своєю діяльністю». В процесі господарської діяльності у підприємстві відбувається накопичення прибутку минулих років, який складається з грошових коштів, вартості оборотних активів. І внесення такого пункту дозволить підприємству використовувати частину цього нерозподіленого прибутку через створення спеціальних фондів. Це відбувається виключно в бухгалтерському обліку за рахунок інших проводок і у фінансовому плані безпосередньо. А всі витрати підприємства здійснюються відповідно до фінансового плану. Зрозуміло. Є зауваження? Немає. Хто це? Внесення змін до статуту по лікарні номер 1. Ідентичні зміни, крім того, доповнюється статут за положенням про наглядові ради, деякі зміни у формулюванні, і відбувається зменшення статутного капіталу, зокрема за рахунок передачі 2 автомобілів в державну власність. Хто за? Дякую. Хто у нас далі має бути? Віка, а ти є? Давай. Перша програма щодо змін до міської цільової програми «Муніципальний енергетичний план» на Житомирської міської ради на 21-24 роки та продовження її на 25 рік. В чому виникла необхідність продовжити нашу програму? Відповідно до закону про енергоефективність, зобов'язано органи місцевих виконавчі органи зобов'язано розробити нові муніципальні енергетичні плани. Вони є дуже об'ємні в самому і розумінні, і розрахунків, і виведенні індикаторів. Тому було прийнято рішення на рівні законодавства закріпити термін останній реалізації 25 листопада 2025 року. Тобто ми зараз з GIZ розробляємо цю нову програму. І для того, щоб не було цього резонансу, що її немає, ми продовжуємо її на 25 рік. В 24 році ми вносимо зміни в захід, реконструкція внутрішньої електромережі, впровадження заходів енергозабезпечення та енергоефективності, встановлення дахової сонячної електростанції на будівлі пральні КП лікарні номер 2. Тут ми коригуємо суму, була сума 300 тисяч, наразі ця сума буде складати 600 тисяч. Це сума виключно лікарні, тобто з бюджету ми не потребуємо фінансування. До відома грантова складова 2 522 500 гривень. На 25 рік передбачені наступні суми в програмі: 150 тисяч на захід розробки енергосертифікатів для бюджетних будівель. Ця сума є перехідною з 24-го року, не була використана управлінням капітального будівництва. Це виготовлення сертифікатів для тих наших навчальних закладів, які ще були по програмі 15-го року термомодернізовані по НЕФКА проєкту. Наступні муніципальні будівлі та споруди розділ на 25 рік закладаємо обсяг фінансування в розмірі 500 тисяч на захід. Енергоефективна модернізація будівлі Житомирського дошкільного закладу номер 15, Діна Назарівна за нього казала, цих 500 тисяч ми закладаємо в бюджеті, але це є грантова складова і по умовам договору ця сума нам надійде по завершенню реалізації проєкту. Наступний захід – впровадження проєкту «Енергоефективність в громадах. Термореновація 40 будівель закладів освіти» по проєкту КФВ, Діна Назарівна за них теж казала.
Тут є 140 тисяч кредитні кошти та 140 мільйонів кредитні кошти та 28 мільйонів – це наше співфінансування. Наступний захід – капремонт частини приміщень будівлі поліклініки номер 2. На 24-й рік ми залишаємо 5 мільйонів, а на 25-й рік залишаємо залишок по общому вартості проєкту 15 мільйонів 339,8 тисяч. Це також кошти ПМСД, і вони передбачені в програмі ОХБ та охорони здоров'я на 24-25 роки. Наступний захід – підготовка договору з місцевим консультантом Європейської енергетичної відзнаки. Кошти в сумі 40 тисяч передбачено і в програмі, і в бюджеті. Це стала сума, ми її сплачуємо щомісячно за те, що ми перебуваємо в цьому проєкті. Наступна організація проведення семінарів, тренінгів з енергетичної та кліматичної політики для представників ОСББ. Також ми закладаємо цю суму в бюджети, в програму щороку. Вона вже передбачена в бюджеті. Наступна 100 тисяч на захід участь Житомирської міської тергромади в Асоціації енергоефективних міст України. Щорічні членські внески передбачено в бюджеті також на 25-й рік. 10 тисяч на заходи, пов'язані з прийманням делегацій в межах енергетичного побратимства. Сума також є в бюджеті і в програмі. По програмі «Теплі кредити» в нас ще залишок до 26-го буде сплачуватися відсотків за погашення тіла кредиту або частини тіла кредиту. Це ОСББ «Київська 52». Наступний – на відшкодування відсотків по кредиту впровадження енергетичних заходів в межах реалізації програми «Енергодім». Ми запланували на рівні цього року 5,5 мільйонів гривень. Будемо також розглядати можливість відшкодовувати відсотки, якщо банківські установи почнуть кредитувати ОСББ. В разі чого ми їх знову ж перекинемо на відшкодування витрат, понесених ОСББ. Сума також передбачена в бюджеті, прорахована. Наступний інші заходи на обслуговування місцевого боргу. Сума передбачена в кошторисі Департаменту бюджету і фінансів 7 мільйонів 552,7 тисяч гривень. Також надання платних поворотних кредитів спецфонду КП «Житомиртеплокомуненерго» 41 мільйон 121,2 тисячі гривень. Також передбачена сума в бюджеті. І інші заходи – оплата ліцензії з європейського енергетичного відзнаку. Сума передбачена в бюджеті, розмір 65 тисяч гривень. І також ми додали до програми муніципального енергетичного плану 25-й рік новий заход – послуги банку. Це за пропозицією Департаменту фінансів для курсових різниць, да, Дина Царовна? Банківські послуги оплачуються при конвертації валюти, яка надходить, і відповідно обслуговуванню кредитних коштів. Ясно. Є запитання? Прохання підтримуйте. Хто за? Дякую. Стоїть. І ще є в мене рекомендація до вже опублікованої, то в принципі я пройшла всі комісії проєкту рішення по переліку мав цінності, що є власністю Житомирської міської тергромади та передачі їх на баланс. За період до сьогоднішнього дня ми ще отримали майно від антикорупційної ініціативи ЄС в Україні, тому прошу додати додаток до проєкту рішення пунктом 6. Нам передаються джерела безперебійного живлення вартістю 29 971 гривня і передаємо на баланс виконавчого комітету міської ради. А також прошу додати пункт 12 від Товариства Червоного Хреста України. Залізобетонні армовані монолітні конструкції габаритами розмірами 10 штук на загальну вартість 3 мільйони 850 тисяч гривень. Передаємо на баланс центру МСІЦ. Це ці модульні укриття, які наразі розташовані на території модульного містечка Вирса. Прохання підтримати. Хто за? Дякую. Так, освіта у вас. Доброго дня. Добрий. По якій програмі йдемо? Укорочений чи розширений?
ви починаєте, а ми вас... А ми розкажемо, так? Да. Шановні колеги, представляється бюджет галузі освіти на 2025 рік. І зразу хочу вас попередити про те, що він формувався в умовах оптимізації мережі. Це означає в тому плані, що ви побачили з порівнянням 2023-2024 навчальним роком, що по всім закладам дошкільної освіти, закладам загальної середньої освіти йде різке зменшення кількості учнів. Це перший рік, коли дані вже переходять за 1000. Зрозуміло, що тут є причина демографії і є причина міграції населення. Це теж дуже важливо. Враховуючи ці показники, зрозуміло, і в подальшому формувався бюджет. Штатні одиниці також зменшились. Якщо порівняно говорити з іншим роком, то ви побачите зараз на закладах інших, наскільки зменшились штатні одиниці відповідно до 2023-2024 навчального року. Загальні видатки галузі освіти, вони значні завжди, складають в бюджеті міста 45,5%. І якщо розбити мільярд 335 мільйонів гривень, то ми побачимо, що суттєво це йде, такі ж залишається на зарплату, залишається збільшення йде комунальних послуг і тарифів. Да? Тут харчування учнів, яке сьогодні складає 103 мільйони тільки міського бюджету, це теж значно збільшилося, товари і послуги 114,3 і інші видатки. Зразу хочу сказати, що інші видатки 160 мільйонів, тут знаходиться 155 мільйонів профтехосвіта, тому що вони йдуть на інші видатки. Всі інші видатки, вони, зрозуміло, дуже мінімалізовані. Це відрядження, це послуги, це відповідно екологічні податки, тобто все, що пов'язано саме з цим. Структура видатків заробітної плати, вона виглядає от в такому вигляді. Структура видатків і по заробітної платі, по використанню товарів, послуг, і харчуванні, і по комунальним послугам, і по іншим видаткам. Тому не буду зупинятися на тому, ви бачите, ілюстровано, наскільки дещо зменшилося, і можу відповісти на питання, по яким питанням зменшене йде, по яким питанням йде збільшення. Якщо ми подивимося на заклади дошкільної освіти, то заклади дошкільної освіти мають сьогодні бюджет на рік 690 мільйонів. І ось такий розподіл по структуризації. Це менше на 33 мільйони, чим попередньому року. З чим це пов'язано? Звертаю вашу увагу на штатні одиниці. Мінус 214,3 мінус 214,3 штатних одиниці. Зрозуміло, за штатними одиницями стоять люди. І відповідно зменшення йде заробітної плати і збільшення йде комунальних послуг. Тобто баланс, в принципі, якщо говорити тільки по заробітної платі, то він суттєво зменшився, ще зменшився. Крім того, ми сьогодні зменшили на 52 групи. Це 52 групи. Якщо буде йти тенденція і в подальшому, зрозуміло, що треба обговорювати до прийняття там планової мережі, треба обговорити це питання щодо подальшого роботи і оптимізації мережі дошкільних навчальних закладів. Саме дошкільні навчальні заклади перші приймають на себе народжуваність, яка в принципі суттєво зменшилася. І ми бачимо сьогодні, що 8 тисяч там трошечки з гаком дітей на тисячу менше. Це те, що ми отримаємо потім в школах, і в подальшому будемо дивитися на то зменшення мережі. Якщо діти, які сьогодні 2700 дітей, які в нашій мережі працюють на сімейній індивідуальній формі навчання, вони не повернуться назад. Харчування, не буду зупинятися, ми поки тримаємо харчування на тому ж самому рівні, тому що виконання норм харчування достатнє, тому ми не підвищуємо. За рахунок того, що збільшується пільгова категорія дітей, ми збільшили кількість в цьому році дітоднів, коли розраховували харчування – 39 мільйонів 923,6.
Заклади загальної середньої освіти, тенденція та ж сама, але ви бачите, що тут трошечки йде зменшення. Зрозуміло, що будівлі більше, і більше всього по збільшенню тут йде комунальні послуги. Якщо садочки більше компактні, то будівлі закладів більше ширше, і оце збільшення якраз іде несуттєво, іде збільшення 6,68 по структурі заробітної плати. Це заплановано ще не використані кошти після того, як здамо укриття 8-ї і 7-ї школи і 15-ї школи. Це якраз ті технічні працівники, які по цим 500 квадратних метрів, які додаються, вони будуть більше. А таким чином там перевищення нема. Зразу хочу сказати по освітній субвенції. Враховуючи освітню субвенцію, тут написано плюс, а взагалі це мінус 73,05, да? Кількість педагогічних працівників. Структуризація заробітної плати така ж сама, ви бачите, що вона зменшена, враховуючи те, що зменшується кількість працівників. Харчування. Ну, харчування, хоча закладів менше. І якщо говорити про кількість учнів, то приблизно ви бачите, що вона теж зменшилася, але на 1000 майже збільшила кількість пільгових категорій. І вона постійно росте. Це зафіксовано на 1-10. Сьогодні, якщо ми будемо фіксувати на 2025 року, ми бачимо, що тому що звертаються до нас всі приїжджі, всі учасники бойових дій, в принципі, переселенці, внутрипереміщені, вони звертаються зразу до департаменту, ми бачимо. Позашкільна освіта менше, суть та ж сама. По збільшенні йде, 3 гуртка збільшилося, тому тут плюс 7 штатних одиниць. Дитячо-юнацька спортивна школа, зменшення видатків і зменшення, зрозуміло, тут і зарплати суттєво, тому що саме зменшення кількість штатних одиниць по груповим спортивного напряму працівникам. Інклюзивно-ресурсні центри. Інклюзивно-ресурсні центри на тому ж самому рівні іде по штатам, але трошечки тут є 4,57, не суттєво, це теж комунальні послуги, більше цього комунальні послуги. Я так уже швидше роблю. Заклади професійно-технічної освіти ми поставили, будемо так говорити, стільки, скільки було в цьому році. Будемо дивитися, тому що зараз вони перебувають в стадії переходу до комунальної власності. Надалі теж іде процеси, які будуть вже пов'язані з тим, що будемо вивчати їх штатні розписи, і в подальшому, в принципі, будемо дивитися. Якщо потрібно буде, будемо додати, якщо ні, то таким чином будемо звертатися. Не перевищує ні штатні одиниці кількість, тільки там, де є комунальні послуги, деякі ідуть на рівні того року. А кількість учнів в профтехучилищах? Значить, кількість учнів 2700 учнів профтехучилища сьогодні зменшилося на 214 дітей, на 234 дитини. Ну, зрозуміло, пов'язано, з чим це пов'язується. Ми трималися на рівні 300 практично, ну, 3 роки. Uh-huh. Да, 3 роки. Сьогодні це зменшення йде. Звертаю вашу увагу на розрахунок витрат, яку ми хотіли поставити, коли буде прийняти бюджет, в додаток до програми. Це завжди ми ставимо витрати на одного учня. Але тут ми бачимо, що в закладах загальної середньої освіти місцевий бюджет, ми можемо сьогодні порахувати 12841, освітньої субвенції немає, тому ми поки що залишили це місце. Якщо освітня субвенція прийде, а переверни, будь ласка, на слідуючий слайд. Подивіться, ми нарахували освітні субвенції по закладам загальної середньої освіти, і там, де надається загальна середня освіта в профтехосвіті, 661 мільйон. Це наша потреба. Якщо прийде менше, ми ту недостатність переставимо на міський бюджет, і зрозуміло, що виросте тут видатки на одного учня в міському бюджеті. То ми цю таблицю ще відкоригуємо, і тоді вже доповімо. Чекаємо сесії. Да, і почнемо сесії.
я думаю, що оця субвенція, яку ми чекаємо, це та наша потреба, яка в принципі є. Це наш весь бюджет, який дорівнює 1 335 000 000. Враховуючи цей бюджет, нам потрібно внести зміни до програми. Зміни до програми, враховуючи ці всі моменти, прошу, у вас є наші таблиці для того, щоб ви краще їх бачили. І прошу внести зміни до програми 2024 року. Тобто програма єдина, вона була ще в 2022 році. Зміни до програми буде стосуватися тільки збільшення в бюджеті якихось видатків по даним заходам. У 2024 році нам потрібно збільшити на 210 в пункті 9.2.1 забезпечення проведення інтелектуальних ігор. Пов'язано це з тим, що наша команда від'їжджає до участі в фестивалі майбутньої освіти і навчання 2030. Попередньо на міському центрі науково-технічної творчості учнівської молоді було зроблене, вірніше, презентовані роботи, які на всеукраїнському конкурсі даже презентовані, і вже пройшло більше півроку, і сьогодні наших 4 учнів і 2 викладачів запросили на цей фестиваль у Париж. Що стосується реалізації проєкту, лабораторії підприємства, 720 переставляємо, ніяких коштів не потрібно, тільки йде передвижка. Мінус 720 з одного пункту, там, де більше стоїть обладнання, більше 20 тисяч, на пункт, яких потрібно менше. Обладнання 700. Це по змінам 2024 року. 2025 рік теж можу говорити, можливо, у вас буде питання, вони зараз у вас на руках, це пов'язано з комунальними послугами збільшення там, з навчанням, з ХАСПом, з проведенням там, наприклад, безпекових заходів, збільшується кількість нагородження учнів, педагогів, участь в фестивалях, відрядженнях. Тут ми трошечки збільшили, тому що це зовсім інше питання. Що стосується питання в кінці, ми бачимо, що безпекове питання, яке ми також продовжуємо в 2025 році, це система пожежного захисту, встановлена близькозахисту, це ті заклади, які потрібно. В цьому трохи переб'ю, зрозуміло. Давай так, я, колеги, часу мало, пропоную підтримати. Прям де у нас будуть, якщо ви нам залишите все, ми до погодженої ради, якщо будуть питання, ми там їх задамо. Хто за? Да, тут я так розумію, що оця таблиця, яка у вас, ви її приймаєте, да, тому що не все сказано. І ще я, в принципі, завершила, да, і хотіла ще сказати. Єдине, що не війшло в бюджет, це фінансування наукових ліцеїв. Фінансування наукових ліцеїв залежить від того, скільки ми видамо на наукові ліцеї по кількості учнів, коли прийде освітня субвенція. Коли ми побачимо, прийде освітня субвенція, ми обрахуємо, скільки одного учня буде у нас в місті. Зрозуміло, що по такій формулі ми будемо говорити про наукові ліцеї. Хоча потреби наукові ліцеї подали. Є, да. Ясно, добре, дякую. Дякую. Так, давайте далі. По освіті ще я додам, також ми очікуємо цифру по розподілу додаткової субвенції на виплату 1000 гривень з 1 січня і 2000 гривень з 1 вересня. Тільки для 5 працівників загальних шкіл. Ясно. Ну, зрозуміло, на гуманітарній комісії теж піднімалося це питання. Хочу сказати, якщо говорити про дошкільні навчальні заклади, то це 36 мільйонів до бюджету. Це так. Хорошо. Ірина Анатольовна, давайте. Да. Доброго дня. У мене два питання. Це зміни до цільового... Ніколай, ми не мішаємо. Можна вийти? Спасибо. Програма спорту закінчилась, попередня програма. Ми виходимо з новою міською цільовою програмою Житомирська міська територіальна громада території розвитку фізичної культури і спорту на 25-28 роки. Тому поки доповім по програмі, а потім по бюджету, якщо можна. Давай. Якщо коротко, мета програми формування мешканців громади сталих традицій та мотивації щодо фізичного виховання масового спорту як важливого чинника фізичного і соціального благополуччя, реалізація першочергових перспективних заходів для задоволення потреб мешканців спрямованих... Є, вкратце. Окей. Тоді очікувані результати ви прочитаєте. Я хотіла зосередитись на актуальних пріоритетах програми, тому що ми їх трішки розширили, попрацювавши з громадськими організаціями, і включили до цієї нової програми проведення спортивних заходів, спортивних змагань з адаптивних дисциплін та участь ветеранів війни в всеукраїнських змаганнях та спортивних заходах
сприяння залученню ветеранів війни та членів їх сімей до участі у фізкультурно-оздоровчих заходах, масових спортивних заходах, спортивних змаганнях, включених до календарного плану управління, ми зараз його формуємо. Вжити заходів щодо забезпечення можливостей занять спортом для ветеранів війни та спортсменів з інвалідністю шляхом створення спеціалізованих спортивних майданчиків, адаптованих для осіб з інвалідністю, та сприяти організації співпраці громадських об'єднань, в тому числі фізкультурно-спортивної спрямованості ДЮ США та інших закладів фізичної культури і спорту, незалежно від форми власності, з ветеранами і ветеранськими об'єднаннями. Це, якщо так дуже коротко по суті програми, вона більш детально розписана по віковим категоріям, категоріям аматорів і професіоналів. Якщо до видатків, то зрозуміло, що в програмі в нас більш оптимістичний прогноз, і ми поставили більші цифри по бюджету, це фактично нижчі ті, які ми погодили з департаментом бюджету і фінансів. Вони не відрізняються від попереднього року, але якщо їх подивитися в розрізі видів спорту, у вас сторінка буде номер 8 вашого бюджету і номер 11, це навчально-тренувальні збори 1 298 660, це олімпійські види спорту, спорт з інвалідністю 55 400, на 2025 рік маємо неолімпійські види спорту 1 343 200, масові заходи 930 000, і утримання двох шкіл Полісся 12 655 000 і Академія футзалу 3 677. Якщо взяти в розрізі олімпійських видів спорту, то олімпійських 62 заходи. Ці всі заходи формуються в календарний план спільно з федераціями, які представляють олімпійські і неолімпійські види спорту. 115 заходів – це неолімпійські види спорту, це навчально-тренувальні збори та змагання для спортсменів міста. Для спортсменів з інвалідністю передбачено 12 заходів фінансування, в тому числі ветеранських подій. Масових спортивних змагань та заходів ми плануємо на 25-й рік близько 10. І хочемо продовжити уже таку сталу традицію підтримувати спортсменів, які вибороли призові місця на міжнародних та європейських змаганнях, це чемпіонати Європи, світу, паралімпійські змагання, грошовими сертифікатами. Це спортсмени та їх тренери. У 2024 році ми виплатили спортсменам 1 282 000, спортсменам і тренерам, які стали, я ж кажу, призерами, чемпіонами чемпіонатів світу з олімпійських, неолімпійських і паралімпійських видів спорту. На 2025 рік ми маємо 987 000, але, знову ж таки, це складно прогнозувати, тому що рік на рік не приходиться, тому поки що виходимо з цієї суми. Пана людина, програм... скільки у нас прямі? Дуже по-різному, у нас є така таблиця в залежності від місця зайнятого, в залежності від категорії, це молодь, дорослі і так далі. Місце, якщо, наприклад, там найвища цифра – це 35 000 гривень, а найнижча цифра – це десь 8 000 гривень, це якщо по дітям, наприклад, там третє місце. І там неолімпійські так, види далі. Спорту. Хорошо. 400 000 ми заклали, знову ж таки, на підтримку 110 молодих перспективних спортсменів міста, ми їх відзначаємо до Дня фізичної культури і спорту, і 50 тренерів в кінці року за підсумками результатів своїх вихованців, ми відзначаємо 50 кращих тренерів міста і 110 кращих молодих спортсменів міста. Це близько 400 000. Плюс утримання установ, це з дюшорс футболу Полісся, 12 655 000. Ви бачите, це менша сума, ніж у 24-му році. Угу. Якщо взяти розріз, очко переверни, будь ласка. Ну, там так дуже дрібно. Якщо розшифрувати, то із цих 12 655 000, 8 612 000 – це заробітна плата, 1 894 000 – це нарахування. Предмети обладнання 282 540, медикаменти 16 800. Іра, тут розуміло це, давайте далі. Ну і Академія футзалу так само, це 3 677 000. Ну це така, в принципі, сума, це... як була в тому році, так? Так, це тільки по підвищенню зв'язку з комунальним. Це по бюджету і по програмі по спорту все. Запитання? Хто за? Далі. Наступне питання у мене – зміни до програми оздоровлення. Програма оздоровлення в нас без коштів, її немає у вас в бюджеті. Угу. Ми її змінюємо у зв'язку з тим, що вона завершила свій срок дії, ми продовжуємо цю програму ще на 2 роки. Ми, Олечко, перелистай аж, да, до кінця, я покажу порівняльну таблицю. Ми виключили звідти супутник у зв'язку з тим, що воєнний стан, і ми його зараз не можемо підтримувати.
Ми включили кількох ще виконавців, це управління у справах ветеранів, міський культурно-спортивний центр, бо на базі нього ми зараз на підліткових клубах організуємо літнє дозвілля дітей. І актуалізували цифри, тому що виконавцями цієї програми, крім нас, є департамент освіти, управління культури, департамент соціального захисту. Ми цю всю інформацію зводимо, відповідно ми актуалізували її в цій програмі і просимо погодити продовжити її ще на 2 роки. Хто без за? Коштів. Погодили. Дякую. По бюджету ще управління, це 8-ма сторіночка, ми до неї переходимо. Так, про бюджет вже проголосували, тому дякую, більше вас не затримую. Спасибі. Так, що у нас, культура є? Нема. Єрмаков, давайте, так. А? Ти ж сказав без 10. Все. Доброго дня. Добрий день. Шановні депутати, виношу на ваш розгляд 2 питання. Одне про внесення змін до програми розвитку громадського транспорту Житомирської міської територіальної об'єднаної громади на 2020-2025 роки. Які зміни по цій програмі? 2024 рік. Ми пропонуємо пропозиція внести зміни до оплати транспортної роботи. А саме в нас по року була сума 172 мільйона. Ми в програму просимо включити, збільшити на 8 мільйонів. Враховуючи те, що в нас з липня місяця відбулося здорожчання вартості електроенергії, і враховуючи за це, призначення на оплату електроенергії закінчується, можна сказати, в листопаді. На грудень місяць ми поки в програму закладаємо 8 мільйонів, в бюджеті будемо ще шукаємо кошти. По 2025 році заходи тільки ті, що є в бюджеті і в програмі, це оплата транспортної роботи буде 199 мільйонів. І плюс один ще захід, це обслуговування, можна сказати, це оплата заробітної плати, служби контролю, диспетчеризації. Ми осталися на тому ж рівні, плюс за счет електроенергії, ми шукаємо зараз. Да. Ми можемо сказати, ми йдемо в тих самих показниках виконання транспортної роботи і роботи служби контролю, що в цьому році, тільки за рахунок інфляції, електроенергії, тільки оце йде збільшення. Скажіть, скільки рухомого складу у нас на лініях? Ну, виїжджає 63 одиниці тролейбусів і 6 одиниць трамваїв щодня. А загалом транспорту у нас, який може виїхати на загалом? Ми вийшли вже з початку війни, напрацювали таку більш ефективну практику. Ми випускаємо 2 змінні. Раніше більше було таке, можна сказати, популістичне рішення, що ми зранку виганяли на лінію 93 тролейбуса, а потім виїжджало 43. Угу. І зараз змінений підхід. Ми більш випускаємо 63, і це рухомий склад, який оновлений і здійснений після ремонту. Тобто ми більше бачимо якісні тролейбуси на лінії. При цьому ми їздимо, виконуємо ту саму трасну роботу, надаємо роботу громадського транспорту, можна сказати, не цілодобово, а в межах цього часу. Зрозуміло. Хорошо. Чи враховано в бюджеті 2025 року повернення тролейбусу на Шевченківську? В межах тої суми 199 мільйонів, в межах того кілометражу це 4,5 мільйонів кілометрів, що ми замовляємо по року. Збільшити, скажімо так, людського ресурсу, поки на збільшення навіть 64-65, водійок тролейбусів також немає. Ми будемо в межах цієї транспортної роботи десь коригувати графіки, і зараз над цим працюємо з ТТУ. Ви чули їхню позицію, але ми будемо як управління з ними працювати, десь будемо коригувати інші графіки, але будемо на... Людям було обіцяно, що на 1 січня на Фельдшерський шпиц 4А буде змінено. Хорошо. Так, значить, по програмі все у вас, так? Да? По програмі хто за? Дякую. Враховуючи завершення дії програми організації дорожнього руху, пропонується на ваш розгляд погодження нової програми організації безпеки руху, транспорту та пішоходів Житомирській міській територіальній громаді. Ця програма буде діяти з 25 по 29 роки. Можемо так сказати, що в цій програмі на 25 рік передбачені ті суми, що передбачені в бюджеті, а далі по року іменно з рахуванням там якогось високого збільшення. Тобто по 25-му року можемо сказати, на утримання утримання та обслуговування транкетного огородження та велопарковок 400 тисяч, можна сказати, на рівні того року. І я буду, чи вам... Скажіть, де є збільшення?
збільшення, я вам скажу по програмі. Немає, зменшення. Нема. Зменшення, навіть частково в розниці. В розниці, хорошо. Ми якби входили в цей бюджет. Хорошо. Скажіть, по утриманню, соль, пісок, що у нас закуплено? На цю зиму, я вам скажу, готові 100%, тому що у нас були залишки ще з тої зими. Угу. Тобто техніка більш-менш готова. Ну, є і людський ресурс, бо люди боліють, і угу. мобілізаційні. Але до цієї зими, ну, не буду говорити, угу. готові. Ну, зараз перший сніг покаже, як да. ми готові. Да, ми, да. Ну, договори з підрядними організаціями, які нам допомагають, заключені. Угу. Піскоцольова суміш є. Зимову ж, да, людей попередили, надіюсь, що нас почули, що треба передати. Ну, побачимо зараз, ефективність нашої роботи. Так, прохання підтримати зміни доповнення. Дякую. Дякую. Угу. Так, колодій нема, да, у нас? Пізніше буде? Супротив, да, давайте. Давайте. Доброго дня. Добрий. Шановні депутати, колеги, на ваш розгляд виноситься питання, пов'язане із змінами до програми національного спротиву Житомирської міської територіальної громади 22-24 та продовження терміну її дії на 25 рік. На двох напрямків складається. Перше, я так зрозумів, що її погодили, там збільшення 25 мільйонів і перенесення за рахунок подорожчання послуг на будівництво укриттів для навчальних закладів. Це те, що стосується на 24 рік. Що стосується на 25 рік, в тому контексті, які будуть викладені, ну, щоб не затримувати вас час, я хочу сказати, що загалом на 25 рік пропонується 354 мільйони 813 тисяч. Якщо брати порівняння на 24 рік, коли планувалося виділити 596, то є значне зменшення з урахуванням того, що дуже значна кількість тих заходів, які прописано, вона виконується і виконана. Ну, якщо розглядати кошти 354 мільйона, то я хотів би зазначити, що 100 мільйонів – це планується виділення на будівництво укриттів ліцею номер 6, 60 мільйонів на дошкільний навчальний заклад 32, це зрозуміло, і близько 109,6 мільйонів на Збройні Сили України, на перекриття. Ясно, запитання є ось. Прохання підтримати. Хто за? Я вам дякую. Добрий день, шановні депутати. Враховуючи те, що в 24-му році у нас закінчується програма по благоустрою міста і розвитку комунального господарства, вирівнюємо цю програму, робимо відповідні зміни до неї. Зміни заключаються в тому, що з фонду охорони природнього навколишнього середовища додатково ще прошу виділити 80 тисяч на заходи з озеленення Житомирської міської територіальної громади. Це на закупівлю матеріалів, червоних кленів і козацького ялівця. Ще сума яка? 80 тисяч гривень. Угу. Крім того, для виконання природоохоронних заходів просимо виділити додатково ще 150 тисяч гривень на виконання природоохоронних заходів, ліквідація наслідків бурілою, сніговалів і вітровалів. Угу. Тобто у мене на сьогоднішній день ще є близько 60 тисяч залишків, але в мене не оплачені роботи за вересень, жовтень і листопад і грудень впереді. Ми прикинули по погодних умовах, які нас очікують. Розуміло. 150 тисяч просимо додатково. Додаткових коштів не потребує в межах перерозподілу. А, да, в межах перерозподілу програми. Тобто ми забираємо кошти з святкове оздоблення міста, і угу. ці кошти спрямовуємо на ці заходи. Крім того, ці ж самі кошти спрямовуємо на придбання культиватора для Зеленбуда, тобто і 50 тисяч на придбання скарифікатора для Зеленбуда. Хорошо, угу. Далі. Крім того, для підвищення ефективності комунального господарства у нас був захід. Андрій, що таке скарифікатор? Скарифікатор – це спеціальна машина,
кого є газони, вони знають, що трава забиває настільки землю, що волога не може через корні пройти в землю. Верифікатор, це спеціально, на ньому дуже багато дисків, такі, він йде і просто розбиває цю траву і вигрібає з-під низу коріння там і все остальне. Спецмашина для Зеленбуда. Крім того, у нас був захід для Зеленбуда по котельні. На її оборудовання ми просимо кошти з того західу зняти і направити на придбання відцентрованих насосів, а Зеленбуд вже... Це все перерозподіл, так? Це все перерозподіл, так. Крім того, просимо 800 тисяч гривень. У нас є на сьогоднішній день дуже велика проблема по колектору, фекальному колектору на Корольова 39. Це район ботанічного саду. Колектор вже практично не працює, постійні пориви і в зв'язку з цим і скиди в річку, і мало того, ще й затоплення приватного сектора. Просимо в програму включити додатковий захід 1 792 510 гривень на реконструкцію каналізаційних мереж, реконструкція самоплинного каналізаційного колектора діаметром 800 мм по вулиці Корольова 39А в місті Житомир. Це тільки програму? Програму і 800 тисяч бюджету. Це в цьому році? Це фонд охорони природи, отримане додаткове надходження до цього фонду, ага. І ресурс на це є. Так. Ага, все ясно. Хорошо, далі. І крім того, з фонду охорони навколишнього середовища 189 тисяч просимо направити на придбання контейнерів для збору і транспортування сміття на міське кладовище в Карбутівка. Угу. Це всі зміни на 24 рік. Хто за? Дякую, прийняли. У зв'язку з тим, що програма в 24-му році закінчена, нами розроблена програма на 25-29 роки. Якщо коротко по цій програмі, враховуючи військовий стан, мінімальне зростання по напрямкам практично не більше там 1,7%, це все пов'язано з тим, що... Сталося в тих ресурсах чи ні? Залишились в тих ресурсах, тобто заробітну плату, яку ми плануємо, не піднімаємо. Плануємо мінімальне підняття цін на матеріали і на енергоносії. В зв'язку з цим мінімальні зростання. Прохання підтримати. Хто за? Дякую. Дякую вам. Ще є одне питання, яке має доповісти Дмитрій Володимирович, я доповім замість нього, якщо ви не заперечуєте. Про прийняття в комунальну власність Житомирської міської територіальної громади лічильника комерційного обліку теплової енергії. По вулиці Коростишівській, 3, об'єднання співвласників громадян багатоквартирного будинку, за власний рахунок встановили тепловий... Все, дякую. Дякую. Да. Так, да, УКБ, Слав. Доброго ранку. Якщо коротко, то у нас практично вся програма переходить з 24 на 25 рік, дублюється. Є додатково заходи без бюджету, департамент медицини, оздоровлення надав нам свої пропозиції, але це програмні заходи, вони без бюджету, це на фінансування держави. По сховищам нам погодилися? Зараз, от іменно по сховищам, сховищі бюджетна комісія сьогодні нам погодить це додаткове фінансування, так. По 7-му і 8-му ліцею. І ці заходи ми плануємо завершити в цьому році, в 24-му. Тому вони ще в програмі 24-го року. Uh-huh. Якщо, можливо, ми ж не розуміємо електроенергія і всі ситуації, то, можливо, цей захід один. Продублюється і перенесеться в 20. 21-й вже на завершальному, 7-му на завершальному, 8-му на завершальному. Але фактор, те, про який вказав саме, це мобілізація і саме головне, це зараз освітлення, тому що всі роботи, то ці заходи. І перехідні об'єкти, це у нас червоний 60. З тими коштами, які у нас є. Залишок да, дійдуть. Все, і кошти КЕВ. Прохання підтримати. Все, Слава, виходи, дякую. Давай, іди. Так, що у нас? Розказувай, давай, Сереж, бігом. Доброго дня. Тебе 4 хвилини максимум. Питання має. Да. Значить, комунальне підприємство «Парк» Житомирської міської ради на 25-й рік планує видатки в програмі «Організація благоустрою населених пунктів» 8 232 157 гривень. З них... Получається, у нашої організації благоустрою населених пунктів загалом 8 мільйонів 232 тисячі, із них в тому числі парку, гідропарку, літнього театру «Ракушка» 5 мільйонів 787 тисяч 329 гривень, і в тому числі утримання набережної річки Тетерів 2 мільйона 444 тисячі 828 гривень.
Це все стається в тому же бюджеті, що і той, чи ні? Трошки ні. Ще де збільшення? Ну, у нас виходить... Давайте. У нас виходить невеличке збільшення в зв'язку з накладними витратами. Ну, придбання інвентарю, матеріалів, спецодягу і також електроенергія. Наскільки збільшення? Ні, там... В цілому, шановні депутати, в цілому видатки управління культури становлять 129 мільйонів. Порівняно з бюджетом 24-го це становило 131 мільйон, тобто зменшення, і це 98,4%. Всі дуже економно уклалися в бюджет 24-го року, навіть по культурі мінус. Молодці. Скажіть, Іванович, що у вас з цим колосом? Що ви щось знайшли когось спеціальної організації? Було в мене 4 організації, одна із них зараз вирішує вже кінцево, чи да, чи ні. Угу. Вже під'їжджали на місце, дивилися, троє відмовилися, а одна організація вроді би зацікавлена. Угу. Якщо зараз на протязі тижня-півтора вони приймуть рішення, значить в цьому році буде демонтаж. Угу. Якщо ні, будемо шукати надалі. Ясно, хорошо. Добрий день всім. В першу чергу хочу вибачитись. На сьогодні 2 заходи: День гідності, свободи та 7 років ДШВ. У нас 2 програми, зміни до на 24-й рік, а також 25-й. Почнемо, мабуть, з 24-го. Дуже кратко, Іван. Дуже кратко, у нас ми просимо перерозподіл у нас на парк, це проект землеустрою, закупівля книжок ми вже доповідали, а також у нас є є необхідність зробити вентиляційну систему в школі Бориса Лятошинського безпосередньо в Ікроті. Тому ми просимо 566 тисяч. А також надія є, діти у нас їздили в Турцію на фестиваль, там 58700, і необхідно визнати їх одержувачем бюджетних коштів. Це все за счет перерозподілу? Так, все за счет перерозподілу. Підтримали. Далі. Дякуємо. Проєкт 25-й рік. У нас в основному видатки на утримання всіх закладів. Видатки зменшені в порівнянні з бюджетом 24-го року. Хто за? Просимо підтримати. Підтримали. Дякуємо. Дякую. Шановні депутати, да. Я бачу, що не встигає департамент соцполітики, але да. Прошу підтримати їх програму. Також за них можу сказати, що їх видатки збільшені лише на 3 мільйона. І це кошти становить 153 1 мільйон, і відповідно всі позиції розписані у нас в книжці. Ми точно можна. За, ми точно за. Так. Ми все-таки нам хочеться їх послухати. Зрозуміло. Звісно, куча є ще часу. Добре. Так, що дякую. Так, порядок денний вичерпано, комісія закінчилась. Дякуємо.